Оновили Франко і перший підпис на банкноті нового голови Нацбанку Якова Смолія. НБУ представив нову 20-гривневу купюру. Українці триматимуть її в гаманцях з 25 вересня. Це буде третя оновлена банкнота після 100 та 500 гривень за останні 4 роки. Розмір нової двадцятки не зміниться. А от візуально нова купюра більш яскрава. На контрасті білого і зеленого. Портрет Франка зміщений до центру, а позаду письменника лисі Карпатські гори і квітучі мальви, що змінює колір і є одним із захисних елементів. Загалом же банкнота має 18 ступенів захисту. 20 гривень – це менше $1. Але її захист, він не поступається $1, а він вищий, цей захист. Тому що ми дбаємо про своїх громадян. Ми повинні на крок бути попереду фальшивомонетників. Для чого? Для нас дуже важливо – це довіра населення до національної валюти.